Мої вітання, це «Багаті та щасливі» на Радіо НВ. Ми продовжуємо серію наших приватизаційних ефірів. Все не відпускає нас ця тема, приблизно як і енергетика. Цього разу привід такий, що голова фонду держмайна Дмитро Сениченко пішов. Ми знаємо, перед тим відбулися два приватизаційні процеси. Один об'єкт великої приватизації, один малої. Ми про все це сьогодні говоримо детальніше. Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. Вітаю. І Наталія Чекер. І по-справжньому нам вже тут дуже неприємна історія, бо тільки ми покликали перший раз когось в гості. Перший раз, да, думаю, експеримент, щоб людина прийшла, може ми тут будемо говорити про економіку з людьми, які приймають рішення. І відразу пана Сенниченка звільнили. Так, це як чорна мітка. А це не через зараз, нас. Ну, не через нас, а хто? Вони ж там забобонні всі дуже, да? Зараз вони можуть боятися до нас приходити. Тому все таке, прийшли до нас, раз звільнили відразу. Тому дійсно, минулого тижня звільнили пана Сенниченка, ну, він сам пішов, да, офіційно. Да, він пояснює, що це його рішення, але чомусь мені не дуже вірить. Тому, я думаю, що ніхто не вірить, що це його рішення. Тому його звільнили, да, і звільнили на тут можемо, це точно стало після приватизації більшовика, яка завершилася величезним скандалом, і поки що головне не закінчилося. Ще гроші не внесені, так? Да, там які умови, що до 8 грудня мають внести гроші. І, власне, у покупців гроші лежать, вони бажають заплатити. Угу. Але не виключено, що через те, що величезний скандал трапився навколо цього, бо сам конкурс проходив, ну, просто дуже погано проходив, ми це бачили, не виключено, що влада прийняла політичне рішення відіграти це назад. Як це можливо? Ну, це, знову ж таки, дивно, да, але чому б ні, да? Але ми знаємо, Криворіжсталь теж продавали з другого разу. Да, а Одеський припортовий так і не продав. Ну так. Питання ж в тому, що так нам, я думаю, і тобі, і мені дуже не сподобався конкурс, як він проходив. Але от зараз, після того, от у мене нема відповіді, як правильно робити, да? Бо з одного боку, несправедливо виглядає, да, акцептувати той конкурс, який відбувся, і віддавати це новим власникам. А з іншого боку, який сигнал буде знову поданий інвесторам, якщо зараз з допомогою антимонопольного комітету, там антимонопольний комітет зараз прискіпується до документації. І теоретично, він може прискіпуватися дуже довго, да, угу. І до 8 грудня, а потім, ой, не вийшло, давайте заново. І тут же також буде дуже негативний сигнал інвесторам, якщо не буде прокомуніковано. Да? З Криворіжсталлю там була інша історія. Там була політична воля, була заявлена. Дивіться, конкурс був олігархічний, розподілили між Пінчуком і Ахметовим, задешево забрали. Давайте, ми це не приймаємо, ми проводимо новий чесний конкурс. Потрібна така комунікація, щоб інвестори зрозуміли, що ж взагалі відбувається. Якщо такої комунікації не буде і просто, ой, чомусь антимонопольний комітет, який завжди все узгоджує, не погодив зараз, це буде виглядати дивно. І якщо потім там приватизації не буде, наприклад, да, певний період часу, чи не буде, чи конкурс буде відбуватися так само, як перший, да, що не буде зроблено помилок. Бо, знову ж таки, більшовик при всій прочих можна було продати інакше. Якщо б за місяць до конкурсу вийшов пан президент, сказав, я буду інвестиційною нянею. От для будь-якого інвестора, який купує зараз більшовик. Мені байдуже, як його прізвище, от байдуже. Да? Ми розуміємо, що там навколо створюється штучно купа проблем, от ми всі ці проблеми вирішимо. Тому купуйте, не хвилюйтесь. Якщо б так сталося, перший вже конкурс був би з величезною конкуренцією. Так не сталося. Добре, якщо зараз політичне рішення відіграти, то ж треба якось супроводити це чимось, а не втемно то зробити, а потім новий конкурс, який так само пройде. І це буде дуже негативним сигналом для інвесторів. Тобто зараз подібно до Криворіжсталі, от саме в цьому моменті, що антимонопольний розглядає предмет змови між Василем Хмельницьким і Степаном Черновецьким. По Криворіжсталі там не було антимонопольного, да? Там було просто політичне рішення. Ага. Да. Зараз вони щось там розглядають, вони сказали, що приватизація не ок, тому що якогось паперця не дали. Тобто, поки що технічні вимоги. Але ми розуміємо, що це може бути приводом, да? Причина, бо є якесь політичне рішення. Але оскільки це політичне рішення не оголошено, то буде виглядати, от його треба оголосити. Вийти і сказати, ми все це бачили. Да? Це була ганьба, такий конкурс, який був, через те, що ми думаємо, що вони домовилися. Угу. Тому ми всі помилки зрозуміли. Наступний конкурс буде оголошений через 2 тижні, умовно кажучи, якомога швидше. Тому що всі ж готові, да? Ми його проводимо і зараз гарантуємо безпеку будь-якому покупцю і всіх закликаємо приходити і купувати. І
так може бути хоч частково виправити цю помилку. Бо інакше більшовик залишиться в державній власності надовго, там буде далі розвалюватися те, що розвалюється, буде знов-таки корупція процвітати на цьому ошматтю завода, а інвестори отримують сигнал, другий за останній тиждень, що держава поводить себе не по правилах. Оце ж дуже важливо для інвесторів розуміти, що держава має поводитися по правилам. От минулого разу, коли ми говорили про ДТЕК, нам в коментарях в Ютубі дуже багато людей писало, що ми тут за Ахметова. Вписалися, що просто за Ахмета. Так ні, ми не за Ахмета, а ми за правила. Тому що Ахметов не обідніє, да, через ці гроші. Для нього це не принципово. А от всі інвестори отримують сигнал, що держава може раптом з бухти-барахти прийняти якесь рішення, яке не диктується законом, а просто тому, що ти мені не подобаєшся. Отут зараз, може, з більшовиком знов ж таки, ви мені не подобаєтесь, тому антимонопольний комітет хімію там якусь зробить, да, помучає, а потім не продасть. Треба це комунікувати, це і те дуже погані сигнали для інвесторів. Так, ми зараз ставимо три крапки, очікуйте продовження в наступній частині. Вітання на Радіо НВ, багаті та щасливі, ми говоримо далі про приватизацію. Ми почали з того, що голову Держмайна Сенниченка не відправила у відставку ще Верховна Рада, він сам забажав, я вже помиляюсь, заговорюсь. Він нібито сам забажав піти у відставку. Однак, невдалий конкурс із більшовиком, із Електронмашем, ми далі говоримо, теж є питання. Тобто, питання є до голови фонду Держмайна, однак я розумію, що не тільки він винен у тому, як проходить приватизація. Це, мабуть, спільна робота, однак що він міг тут вдіяти? Знову ж, от, ти сказала по Електронмашу питання. Насправді Електронмаш – це приклад чудової приватизації, і він належить до частини малої приватизації. От мала приватизація чудово йде, і Електронмаш – просто суперовий конкурс з великою конкуренцією, з значним зростанням ціни. В результаті ціна за умовну сотку землі при купівлі Електронмашу вища, ніж ціна за сотку землі при більшовику. Хоч це десь дуже далеко, да, це за кільцевою дорогою, а більшовик майже в центрі міста. Тому Електронмаш – чудовий конкурс. І, власне, більшість конкурсів, чи то всі, давайте говорити, конкурси малої приватизації саме так проходять. Там є чудова конкуренція, там через прозора система, все йде без жодних умов, люди купують на конкурентній основі. Тому тут є частина фонду Держмайна, успіх останніх кількох років – це мала приватизація. Це взагалі, там взагалі ніяких питань немає. Так, я згодна з тим, що схема тут значно краща. Схема – це якесь слово негативно забарвлене, однак уже не викинеш слів з тексту. Ціна зросла в 14, понад 14 разів. Але компанія, яка купила нібито ТОВ Лортен Груп, статутний капітал 100 гривень, існує з 2018 року. Ну, ми не знаємо, кому вона належить. Яка різниця? А чекайте, якщо в законі про приватизацію є право держави знати бенефіціарних власників? Слухайте, я думаю, держава може дізнатися. Ми ж не думаємо, що то Путін купив, да? І навряд чи це якісь росіяни купили. А по-іншому, нам байдуже, хто купив. Головне, що була конкуренція, і що люди заплатили найбільше гроші. Все. Тобто це нічого не засмучує, що 100 гривень статутний капітал? А яка різниця? Якщо у людей є такі гроші, ну це просто статутний капітал, він може бути будь-яким. Зрозуміло, що ця фірма, можливо, її використали для того, щоб купити. Да? Чиста фірма просто. Знайшли, на неї купили. Щоб там не було жодних судових позовів, ще якісь інші історії. Просто от на тутовку. Але якщо вони заплатять гроші, то все, нас, як платників податків, більше нічого не цікавить. Вони купили цю територію для того, щоб вести за там забудову. Зрозуміло. В них буде ця сума грошей, вони заплатять. Все, далі, нехай роблять там все, що завгодно. Аквапарк хоч роблять, чи будівництво роблять. Вони заплатили цю ціну. Тому нас справді, це байдуже що. Єдине, що ціна, ти наскільки раз сказала, зросла? Понад 14. Понад 14 раз, да? А на більшовику начебто ціна все зросла на кілька відсотків. І тут в нас може виникнути аж занадто великий скептиз до продажу більшовика. Чому я про це кажу? Тому що при малій приватизації і при великій приватизації є величезна різниця, як продається. Тому що при малій приватизації це просто балансова вартість. От просто скільки там в звітності стоїть там активів у цього підприємства, от по цій ціні виставляється. А далі вже конкуренція підвищує цю ціну, скільки вона коштує. Зрозуміло, що балансова вартість якогось заводу бозна де, вона майже нульова, да, бо він розвалився. Вартість земельної ділянки – зовсім інша історія. Так от, коли більшовик продавався, там була спеціальна фірма, компанія Великої Четвірки, яка робила оцінку. І ця оцінка вже більш-менш майже ринкова ціна.
А от коли ви на малої приватизації починаєте продавати, там воно стартує не з ринкової ціни. Воно стартує з якоїсь балансової бухгалтерської ціни. І тому дуже часто там сильно зростає ціна. Так сильно ціна навряд чи буде зростати при будь-якому об'єкті великої приватизації. Бо завдяки цій оцінці початковій вже ціна наближена до ринкової. Там, звісно, вона мала б вирости в більшовику, і, звісно, при конкуренції вона б виросла. Але от ми не можемо просто порівнювати, що там в 14 разів, а там не в 14 разів, і кричати відразу зрада. От ні, там от є оця відмінність, яку треба враховувати. Добре, тоді якщо залучення інвестора і взагалі імідж держави в очах інвестора – це комплексна задача і це насправді повноваження всіх органів влади, то за що тоді конкретно відповідає Фонд держмайна? Чому ми зараз не можемо сказати, що Сенниченко винен? Ну, у чому винен? Коли ми ж говоримо про приватизацію, саме не про управління держвласністю, це трошки інша історія. Так, про приватизацію. А про приватизацію. Яка функціонал Фонду держмайна? Провести конкурс і не допустити там жодних витоків інформації, організувати весь процес, не виставляти жодних додаткових умов, залучити нормальну компанію, яка оцінить, пропіарити цей конкурс. Це все Фонд держмайна зробив. Ну, тобто в нас ми не можемо ні до чого прискіпуватись, да? От не можемо знайти там, от саме про організаційний процес. А далі вже починається історія, що не тільки, оскільки приватизація – це є стратегічна реформа, президент вже погоджується, і ми погоджуємося з тобою, що приватизація – це є стратегічна реформа. А отже, якщо хтось заважає приватизації, от як зараз приватизації більшовика, очевидно, заважали. Нормальний, прозорий, чесний, щоб там була конкуренція. Відлякували інших. Причому відлякували відверто. Якщо так робиться, то мають долучитися інші органи державної власності, бо є стратегічна реформа, а стратегічну реформу збивають. Причому збивають якісь українські олігархи. І тут треба втрутитись, і тут Фонд держмайна, ну що він міг зробити? Реально його, він подавав до суду, подавав, да? Він там воював в суду, подавав. Да? Але чи може Фонд держмайна вирішувати питання в судах так, як українські олігархи? Не може. Да, чи може подзвонити Сенниченко якомусь судді і сказати, я тобі зараз угу? Да? Не може. Це може зробити Офіс Президента. Пан Сенниченко чи будь-який інший голова Фонду держмайна не має такої влади. Да? Влада ж штука очевидна. Його пошле там будь-який суддя. Да? Скаже, ти хто такий, я тебе не знаю. І буде приймати рішення, там, базуючись не на правосудді, не обов'язково. А якщо подзвонив хтось з Офісу Президента, от тут в них включається зовсім інший механізм. Але, на жаль, таких дзвінків не було. Хоч, на жаль, не було телефонного права. Да? Некрасиво звучить, правда? Але стратегічна реформа, яку збивають, і Офіс мав би тут долучитися. Так, ми зараз знову робимо невеличку перерву і повернемося згодом. Ми знову в ефірі «Багаті та щасливі» говоримо про приватизацію, продовжуємо говорити про приватизацію останніх двох об'єктів «Електронмаш» і «Більшовик», звільнення Дмитра Сенниченка. Чи пов'язано воно, чи ні, про це самому Богу відомо, напевно. Але що я хотіла зазначити? Єдине, що мені зараз здається справедливо закинути голові Фонду держмайна, поки чинному, бо його ще не звільнили, так це його такі обнадійливо оптимістичні анонси. Там, наприклад, він перед кожним аукціоном казав, ось все буде класно, в нас купа учасників, між ними буде змагання, є там іноземні учасники. Потім, коли доходить справа до аукціону, він стається, і особливо, коли він невдалий, уже риторика змінюється, уже була змова, уже були якісь корупційні штуки і так далі. Дуже зручно, скажу так. Ну, не можна було на його місці сказати, ось об'єкт проблемний, не буде від нього там хороших новин, не чекайте, продамо, як продамо. Так ви слона не продасте. Умовно кажучи, він як селс такий державний, він має бути от таким занадто оптимістичним. Ну, тобто він обіцяв 15 учасників, маємо в результаті 3 і ті українські. Знову ж таки, обіцяв чи не обіцяв? Цікавилися і подавали запит на отримання документів 15 учасників. Угу. Він про це казав, ну це було. Да? І він мав бути оптимістичним для того, щоб спонукати людей приходити на конкурс. Він мав таким чином заохочувати конкуренцію. Бо якщо ти кажеш, туди ніхто не прийде, це об'єкт не цікавий, там взагалі проблем стільки, ні, не купуйте це. Якщо б він таке казав, то, звісно, ми б його почали підозрювати в тому, що він грає на руку тим, хто купив в результаті з мінімальною конкуренцією. От тут би я б його підозрював. А коли ти просто перед аукціоном намагаєшся підтягнути інтерес до об'єкту приватизації, то така твоя робота.
ти маєш на будь-якому там аукціоні, коли картина Пікассо продається, ви маєте розповідати, що це найкраща робота майстра. Да, і точно зараз буде супер-пупер інтерес до цієї картини. Ну, щоб зацікавити покупців. Ну, це продавати кота в мішку? Ні, не кота в мішку. Знову ж таки, всі потенційні інвестори, вони можуть взяти і подивитись. Там due diligence проводять і так далі. Є оцінка, все це є. Це не про кота в мішку, це про те, чи продаєте ви, чи намагаєтесь ви продати, чи намагаєтесь ви не продати. От якщо ти говориш про проблеми перед приватизацією об'єкту, то ти намагаєшся не продати. Ти кажеш, не приходьте, тут все погано, да, нехай хтось свій купить. А коли ти піариш об'єкт, який ти продаєш, то ти намагаєшся залучити туди інвестора. Ну, тоді, напевно, з мене був би поганий реалізатор, я би казала правду. Ні, так, знову ж таки, правда, вона ж не може сказати, що він не казав правду. Питання кута, да, під яким, да, питання, що ви кажете, чи ви не кажете. І залишається, ну, власне, ну, так треба продавати, да? Так, на цей місяць ще заплановано, багато разів переносилась аукціон з приватизації об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Ми знаємо, що вона важлива стратегічно, по суті, для України, і вона цікавить дуже одну багато людину, яка зараз у вигнанні, чи в Європі, та в Австрії, чи його Штати шукають, незрозуміло, де він. Чи на часі зараз приватизація цієї компанії? Приватизація завжди на часі. Чим раніше ми проведемо приватизацію, тим краще. Стосовно ОГКХ, це буде, до речі, лакмусовий папірець. Бо коли Сінниченко йшов, він там закликав Кабмін, подав певний документ, щоб вони дали гарантії потенційним покупцям. От якщо Кабмін дасть ці гарантії, то означає, що Кабмін також зацікавлений у продажі цього об'єкта. І дійсно, з одного боку, є українські олігархи, а з іншого, насправді, от коли це ж виробництво титана, да? Та ОГКХ – це 3% титанівих руд. І от що ти думаєш, коли ми говоримо про титан, хто має його купляти, кому воно цікаве? Цікаве одному українцеві. А крім, хто може зацікавитись? Мається на увазі з іноземних? Кому потрібно, да, це. Просто дуже часто є люди… Тим, хто займається літакобудуванням. От і ні. От і ні, я тобі скажу, тому що більшість титану в світі йде на фарби. Тобто ці всі боїнги американські, боїнги, з чого їх роблять? Вони мінімум титану беруть. А взагалі, там, якщо ми говоримо, там авіабудівництво, це менше 10% ринку, 90% і інше – це інше. І це фарби. Умовно кажучи, коли ти купуєш просто білу фарбу якогось там Дюпонта, да, чи як воно там називається, то це титан. Тому ми можемо очікувати дуже багато різних покупців. І не обов'язково вони мають бути пов'язані з авіабудівництвом. Бо насправді ось так виглядає, що титан – це для фарби, а не для літаків. Знайшла інформацію, що 8% продукції цієї компанії йде на внутрішній ринок, решта на експорт. І то на внутрішній ринок іде супутня продукція, а не титановий концентрат. Знову ж таки, це ти про ОГКХ. Ми взагалі про титанові руди у світі. Да? Бо якщо тут хтось бажає зробити собі вертикальну інтеграцію, і хоче, він виробляє фарби, йому потрібен титан, навіть якщо зараз вся ця титанова руда йде кудись в Росію, да, наприклад, воно перейде в іншу сторону, якщо купить нормальний покупець. Коротше кажучи, зараз все впирається в конкуренцію, чи буде конкуренція на цьому конкурсі, на третьому вже. І чи дасть уряд, чи не дасть ці гарантії. От наскільки я розумію, це ключове для того, чи прийдуть по-справжньому іноземні інвестори, чи знов злякаються. Але все одно, якщо ця продукція так користується попитом, що ми все віддаємо на експорт, то чи не гарна була б ідея створити замкнений цикл виробництва? Ні, не гарна, тому що державна компанія – це завжди корупція. І все. А якщо ми туди посадимо корпоративне управління, як Нафтогаз? А потім воно раз і закінчилось, як Нафтогаз. А ну, як в Укрзалізниці. А потім воно раз і закінчилось, як в Укрзалізниці. Знову ж таки, як все, що можна продати, Каха Біндукідзе повторював постійно, продайте все, крім совісті. Не має бути держава власником, держава має бути регулятором. Все, що можна продати, продаємо, воно платить податки, люди отримують робочі місця і все. А не створюємо там корупційні якісь оборудки. Да? Бо будь-яке державне підприємство – це клоака корупція. Скільки ви не відчищаєте ту Укрзалізницю, там все рівно буде капець. Да? Що б ви там не робили з нею. Не потрібно нам множити ці Укрзалізниці. Тому ОГКХ не потрібно державі. От позбуваємось. Це держава не вміє керувати підприємствами. Вона там може тільки породжувати корупцію. І все-таки щороку Україна провалює план з приватизації. На цей рік було 12 мільярдів заплановано. Що ми маємо із цих двох об'єктів?
3%? Ну, завжди таки, мала приватизація йде. Мала йде, так. Да, звісно, 12 мільярдів вона не назбирає. Але мала йде і досить чудові результати показує. По великому рахунку, по великій приватизації у нас може бути більшовик. Якщо антимонопольний дасть добро, або якщо вирішили, що ні, це піар-дизастер, умовно кажучи, да, що це дуже погано піар-кейс, і влада відіграється, то залишиться шанс тільки продати ОГКХ. От єдиний... Ну, за 10 ми точно і не продовжимо. Ні, не виконано, план не виконано. Знову ж таки, план по приватизації – це завжди зі стелі цифра взята, я б на неї взагалі не орієнтувався. Так, ще повернемося до Дмитра Сенниченка, який відомий, до речі, тим, що тричі йому пропонували хабар, так, а він дзвонив і здавав правоохоронцям порушників. Його, до речі, ледь не з НАБУ пов'язували, що на них працює, але це така хвилинка відступу. Що зараз коїться в Центренерго, це все-таки відповідальність його. Тому що компанію приготували до приватизації, вона опинилася в управлінні фонду держмайна. З одного боку, так, але... Формально ти права, абсолютно. Але ми розуміємо, що не фонд держмайна визначає, що відбувається на найбільших держпідприємствах. Що рішення приймаються не у фонді держмайна. Яка б не була фігура в фонді держмайна. Ну, тобто, я так розумію, в Центренерго так само є наглядова рада, яка мусила багато місяців тому зрозуміти, що в нас халепа з вугіллям конкретна, і що в державних ТЕС... Гірша, ніж в ДТЕК, це 100%. Так, але ж коли низькі тарифи, що вони можуть зробити? Тарифи були низькими, популізм, ми про це говорили. У них просто тупо не було грошей. От просто не було грошей. Всі оборотні засоби вимиті з компанії. Навіть якщо ти розумієш, що в тебе нема грошей на вугілля, де ти його візьмеш? Тобі треба його купляти. А купити тобі потрібні гроші, а грошей в тебе нема. Може, в цьому випадку звернутися до Укрексімбанку, хай на щось благу ціль виділить гроші. От знову. Якщо б я був в Укрексімбанку, я б не давав такі кредити. Тому, знову ж таки, тут треба не Центренерго. Центренерго було заручником. Там багато своїх тарганів. От Центренерго. Вони кілька років після, не кілька років, там більше року після перемоги Зеленського були пов'язані виключно з Коломойським, да, з цим прізвищем. Вони не стали збитковими. Там багато чого є. А от коли ми говоримо про зараз про накопичення вугілля, це ж питання... А взагалі Центренерго, це ж от в контексті приватизації, це той взірець, коли що треба було вчасно продавати. Але, на жаль, це була постійно корупційна годівниця, яка не давала продаватись. Бо ще 2015 року Газ де Франс був готовий купляти Центренерго. Але тоді всім подобалось заробляти, ну всім, хто був дотичний до влади. Вони заробляли і постійно переносили ту приватизацію. І зараз продати Центренерго, і там планують зараз об'єднатися з державними шахтами і комусь продати. От той час, коли ми відмовляємось від вугілля взагалі, продавати Центренерго, серйозно, да? Ми розуміємо, що купить, ну, точно іноземний інвестор не купить, да? Це точно не буде сигналом. І купить якийсь локальний пацан, причому багато грошей вже не дасть. Може, Ренат Ахметов? Ні, він не зможе, навіть йому антимонопольний не дасть. Да. Ну, ДТЕК, по-перше, відмовляється постійно від цієї думки, вони офіційно кажуть, що ні, не будуть купляти, але я думаю, що їм тут антимонопольний би точно не дозволив. Так, ми зараз знову йдемо на паузу, дочекайтесь продовження. Вітаю на Радіо НВ, багаті та щасливі, це заключна частина сьогоднішнього ефіру, і ми вирішили в кінці змінити тему дещо і такий бантик. Ми говоримо про програму Володимира Зеленського «1000 гривень за вакцинацію». Я впевнена, що ви вже чули безліч думок, вже обчитали всі соцмережі, але 6 хвилин доведеться потерпіти. Отже, сама ідея. Як ідея? Ідея правильна. Насправді, як ідея, це правильно. Бо в нас дуже погана ситуація з вакцинацією. У нас рівень вакцинації на рівні країн Африки. Що дуже... У нас кредитний рейтинг на рівні Африки. Ми зазвичай кажемо, ох, як нас погано оцінюють інвестори. А потім от і вакцинація в нас на рівні країн Африки. Тому нам потрібно стимулювати вакцинацію. І в усьому світі йдуть по двом шляхам. Це батіхи і пряник. Тому потрібен і батіг, тобто обмеження для невакцинованих, і пряник для того, щоб стимулювати вакцинацію. Тому фінансова стимуляція – це добра ідея. Взагалі, просто от, як ідея. Тому тут правильно. І в соцмережах дуже часто це порівнювали там, з Юліною Тисячою, наприклад. От ні, це некоректне порівняння. Тому що це було чистий популізм там. Причому 1000 гривень тоді було набагато більше, ніж зараз. А тут питання не просто в популізмі. Да? Питання в тому, що це дійсно системна робота, воно потрібно.
да, ця стимуляція. Ні, ми можемо провести паралель, що в Юлії Володимирівні це було заради її рейтингу, і тут теж частково? Юля просто вирішила, як мені купити електорат. Тут вирішується, у нас є дійсна проблема. Низький рівень вакцинації. І стимулювання – це дійсно рішення цієї проблеми. Тому те, що це взагалі ще й рейтинг може піднімати, то це вже друга історія. Це правильний крок. Це не чистий... У Юлії Володимирівні був просто чистий популізм. Популізм – езетис, без жодної домовленості. А тут ми бачимо крок, який є реально державницьким, да, тому що потрібно збільшувати вакцинацію. Тому сам по собі цей крок, сама ідея, платити гроші за вакцинацію – це добре. Плюс, насправді ж, зараз, знову ж таки, 1000 – це менше, ніж при Юлі. Угу. Тоді, коли вона платила набагато менше. Бо завдяки в тому числі від Юлі гривня девальвувала, бо набагато грошей було просто надруковано. І навіть Нацбанк зараз каже, що це не буде дуже сильно стимулювати ту саму інфляцію. Тобто Нацбанк не задрукує 6 мільярдів? Там, по-перше, чому 6, мені не дуже зрозуміло. Так, це мало. Це питання не друкування. Да? Нацбанк зараз не друкує гроші. Тому тут це досить таке, принаймні, не друкує гроші, від яких немає резервів. Давайте так. Бо завжди, коли держава там долари залучає, вона продає Нацбанку, це начебто друкування грошей, але ця емісія забезпечена. От незабезпеченої емісії в нас зараз нема. Давайте ми це все будемо розуміти. От зараз, поки що. Тому і сильне провокування інфляції цей one-off крок не буде робити. Тому що це один раз виплатили і все. Але далі починаються проблеми. Бо, здається, по-перше, цей проєкт розробляли просто спочатку для студентів. Бо, ну, кого може стимулювати 1000 гривень? Не всіх українців. Ми, у нас, звісно, зубожіння, але коли багато людей купує сертифікат про вакцинацію фейковий за 3000 гривень, таких людей ви не зможете стимулювати 1000 гривень. Я, власне, до того і вела, що Юліна 1000, вона... по суті, давала більше користі, тому що людина могла їх витратити, не знаю, на продукти, на комуналку, на одяг та на будь-що. Так, в тому, що це був справжнісінький популізм. Ну так. Дістайте гроші. Але отут ситуація в тому, що насправді цю 1000 зараз по вакцинаціям краще було просто видавати грошима. Бо ту схему, яку пропонує зараз уряд, ви так дивитесь на неї, і це взагалі не стимулює. Ви розумієте, що, по-перше, на що ви можете витрачати ці кошти? Знову ж таки, коли я починав про студентів, тому що там такі речі, от кого може зацікавити тисяча, знову ж таки, тих, багато людей, які працюють, для них це невеликі гроші. А якщо в них в голові якась вавка, що там ДНК, чіпи, оце все, точно не зацікавить. Але от є люди, яких хитаються, да? Їм там хтось розповідає, з іншого боку вони бачать науку, яка каже, що треба вакцинуватися. Але тисяча для кого буде аргументом? Для студентів. А у студентів зараз дуже низький рівень вакцинації. Це велика проблема. Для пенсіонерів, а це група ризику, які найбільше потерпають від коронавірусу. Оце я бачу пенсіонерів, де в кінотеатр. От, ми зараз і малозабезпечені. Ага. А далі ми приходимо, що те, що пропонується, здається, спочатку в офісі просто розглядали як стимул студентів. А потім розповсюдили на всіх і не подумали, що тому пенсіонеру той квиток в театр, да, чи квиток в музей чи в кіно взагалі не цікаво. Особливо, якщо той пенсіонер живе десь в Богом забутому селі. Чи просто в маленькому містечку. Чи просто йому не вистачає на їжу сильно, да, його пенсії. Йому потрібні живі гроші, а йому кажуть, наче знущаються, ось тобі гроші, які ти можеш витратити на квиток. Добре, якщо на мить відкинути ці всі аргументи, є ще питання грошей, бюджету, звідки їх брати? 6 мільярдів – це скільки? 6 мільйонів людей. Вакцинованих зараз уже більше, а буде, мабуть, ще більше. А бюджет не гумовий? Бюджет не гумовий, але знову ж таки, як казав ще навіть МВФ цього року, казав, що вакцинація зараз – це найкраща інвестиція. Тому ці гроші, якщо люди вакцинуються, економіка буде нормально функціонувати потім, і не будуть люди вмирати, ці гроші нормально так витрачати. Де уряд візьме ці гроші? Можливо, візьме навіть в борг. І це не проблема в даному випадку взяти таку суму, навіть якщо ми кажемо, що це буде 20 мільярдів гривень, от умовно кажучи, вакцинувати 20 мільйонів людей. Навіть для цього це нормально взяти цю суму в борг. І мені, на думку, спадає чудова ідея, коли недавно ми всі підписувалися за петицію, щоб маркували всі проекти державні за гроші платників податків. До речі, ця петиція 25 тисяч набрала, так, і зараз має бути відповідь. Я тому і згадала. І тому в мене запитання логічне. А звідки президент собі вирішив, що ми згодні з тим, щоб він розпоряджався нашими грошима? Ми його вибрали.
коли ми його вибирали, ми в тому числі вибирали людину, яка буде розпоряджатися. Давай так, ми у президента функціоналі цього немає, але президент взагалі і лідер партії, яка перемогла на виборах. Тому ми делегували йому таке право розпоряджатися нашими грошима. Ми виборці, всі, хто прийшов, хто не прийшов, самі винні. Всі, хто прийшов, делегували більшістю голосів йому це право. Тому це право в нього є. Він має розпоряджатися як найкраще для держави. Ну, добре, якщо раптом би мене спитали, то я би сказала так, але ні. Ну, знову ж таки, так, воно так, ну, от вибрали, да, самі вибрали, самі делегували, монобільшість самі проголосували. Тому президент, як і президент, і як лідер правлячої партії, яка формує уряд, цілком логічно розпоряджається цими грошима і цілком логічно формує цю політику. І в даному випадку, знову ж таки, я не можу його звинувачувати в популізмі, тому що вакцинація, нарешті, він взяв, він давно мав це зробити, взяти лідерство в свої руки в питанні вакцинації також. Бо, знову ж таки, бути по рівню вакцинації на рівні країн Африки – це соромно. Так, будемо дивитися, що з цього всього вийде, і чи отримаємо ми під Новий рік подарунок, похід в театр, в концерт, чи ще куди. Дякуємо вам, що слухали нас. Ми на цьому ставимо крапку. Сергій Фурса, інвестбанкір, я Наталія Чекаль, і до зустрічі за тиждень. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.